це один з найдавніших музичних інструментів. Вже є згадки до нашої ери, десь 3 століття, що він був в давній Греції. Тоді він ще був невеликим інструментом, можливо, приблизно таким, як ми зараз бачимо, але конструкція була зовсім інша. Органи такі вже великі почали будуватись набагато пізніше. Нам відомо це десь вже в середні віки. І органи впровадили в практику церковних богослужінь. Нікому не відомо точно, хто був тим винахідником, чи може це був власне священник, який десь побачив орган і сказав, а чому ми не використовуємо його в церкві. Відомо, що це вже десь 6-7 століття, може 8 століття. І були органи тоді і в церквах західного обряду, тобто те, що ми зараз називаємо Римо-католицька церква, і в церквах східного обряду, те, що ми зараз називаємо Православна церква. Але коли ці церкви розділилися, то в православній церкві все-таки якось вирішили, мабуть, відрізнятися від інших і вирішили, що у нас не буде не тільки органа, а взагалі інструментальної музики. А от в католицькій церкві і орган, і інші інструменти, цілі оркестри, якщо велике, і святкове богослужіння, вони дуже заохочуються. Великі церкви в великих містах, можна сказати, конкурували, хто зробить краще, більший орган. І це дало великий поштовх мистецтву органних майстрів. І найбільші органи робилися в 17-18 столітті німецькими, нідерландськими, французькими майстрами. Вони мали по декілька тисяч труб і величезну різноманітність, кілька мануалів так званих, тобто клавіатур. Рисою органа є його ніжна клавіатура, на якій педаль, на якій органіст грає ще й ногами. І це відрізняє його від всіх, мабуть, інструментів, що тут одночасно можна грати і руками, і ногами. Наш орган має два мануали, дві клавіатури, і кожна з них має тут своє налаштування, можна додати або прибрати ще, наприклад, одночасно натискаєш один звук, і він тоненький. А якщо додати, ну, наприклад, відразу ще два регістри, то вже звук більш багатий. А на нижньому мануалі свої тембри, які тут ми додаємо. Я особисто вперше почув орган ще дитиною. Ми їздили на екскурсію в Вільнюс, там був органний концерт. Це було враження незабутнє. Доторкнутися до органа я вже міг під час навчання в консерваторії з органом як органіст, щоб грати саме на органі і практикуватися, почав саме тут, в Кропивницькому, коли у нас було збудовано, це десь в кінці 1990-х років, Римо-католицьку церкву Святого Духа. І органа у нас на початку взагалі не було жодного, але потім в антикварному магазині вдалося купити електроорган, хоча це не духовий, а вже синтетичний, все-таки це синтезатор, можна сказати, електроорган, але тут якраз тембр, натуральний тембр органа дуже добре відтворений. Тільки що цей орган невеликий, тут невелика клавіатура, тут менше можливостей, тут всього одна октава ногами, ніжна клавіатура. Ну, але з іншого боку, враховуючи, що я спеціально на органіста не вчився, то мені на цьому інструменті і дуже зручно грати якраз для супроводу наших служб, а також для невеликих концертів, де, як правило, орган ми використовуємо не сольні концерти, а як акомпонуючий інструмент для акомпанементу співакам або виконавцям на скрипці, на флейті, на інших музичних інструментах.